Гра першої ракетки України Сергія Стаховського та Сергія Бубки стала переможною для національної збірної України з тенісу. Впевнена перемога над португальською парою забезпечила нашій команді вихід до першої групи євроафриканської зони Кубка Девіса. Я вважаю, що ми сьогодні зіграли отличний матч. У нас більш-менш все вийшло, все вже треба було. І ми достатньо зіграно грали на корті, взаємно допомагаючи друг другу в потрібний момент. І я вважаю, що ми сьогодні програли отличний матч. Я приїхав сюди в дуже хорошій формі. І я рад, що зміг цю форму перенести в ігру за збірну і принести півтора очка нашій команді. І уверенно, ми обіграли Португалію, дуже важливий матч. Капітан національної збірної з тенісу Орест Терещук зазначив, що цей матч, який було зіграно у Дніпропетровську, вивів збірну України на інший рівень. Можу тільки порадуватися за себе, за нашу країну, що в нас з'явилася команда, яка пройшла матч за вихід в першу лігу на, можна сказати, на одному диханні. І так само хочу сказати, що потрошки збірна України з тенісу переходить на професійну дорогу. Як розповіли спортсмени, під час цього матчу вони відчували підтримку вболівальників. Особливо Сергій Бубка, за якого на трибунах корту вболівав його відомий батько. Тенісіст зізнався, що не знав, де саме сидить його родина, втім підсвідомо відчував їхню присутність. Катерина Васильєва, Сергій Гончар, новини ІРТ.